Хорол. Біля будинку, де жив Андрій Корна, нікого немає. На будинку вивісили прапор України. Його привіз Андрій з Донеччини, коли приїжджав додому на тиждень. Об 11 годині до будинку, де жив воїн, сходяться люди, друзі та сусіди. Родичі чекають на Андрія. Тіло везуть з міста Бахмут. Дуже хороша людина була, дуже. Він взагалі безотказний, він завжди в нас тут і грався, все прийде такий, ну, старший не такий був, ну це же взагалі безпардонний. Андрюша, то дядя Слава прийде, це дядя Слава обніме все, знаєте, ну, я не знаю. У Хорольській гімназії номер 2, де навчався Андрій, поставили його фотографії, біля них – квіти. Класна керівничка згадує, яким був Андрій. Він і рухливим був хлопчиком, і в той же час і спокійним. Посмішка в нього ніколи не сходила з обличчя. Добрий дуже, ввічливий, тактовний, вихований. Таким мені він запам'ятався. О 15-й годині від гімназії учні та вчителі вирушають до будинку бійця. Із запізненням на 4 години о 16-й тіло Андрія привозять додому. У дворі бійця відспівують. О 16:30 похоронна процесія рушила до центрального міського кладовища. Здовж дороги, якою несли Андрія, по обидві сторони вишикувалися люди. О 17-й годині на цвинтарі почали прощатися з бійцем. Мені пощастило знати Андрія, коли він прийшов ще в Азов в учебку, потім в батальйоні Полтава ми з ним разом служили. Це дійсно був достойний чоловік, земля тобі Богом, герої не вмирають. Андрій Корна загинув на Донеччині у районі Зайцевого 12 жовтня. Чоловік отримав поранення через вибух гранати. Служив боєць у 72-й окремій механізованій бригаді. Йому було 27 років. У нього залишилися батько, мати та старший брат. Каріна Попова, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.